Український стартап Хелсі запустив новий сервіс термінових онлайн-консультацій. Тепер протягом 15 хвилин пацієнт зможе отримати поради терапевта, а також за потреби направлення до вузького спеціаліста. І ще лікар може виписати електронний рецепт на антибіотики чи інші засоби. Вартість послуги – 200 гривень. Сервіс також доступний для українців, що проживають за кордоном. І це надзвичайно зручно має бути.